Радіо UA Чикаго. Так, друзі, ви на каналі Радіо UA Чикаго. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І нашим сьогоднішнім гостем є Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч, волонтер та багато інших заслуг. Говоримо, пане Ігор, сьогодні про нові призначення Дональда Трампа, 47-го президента США. Вже є декілька імен відомих. Ми будемо по порядку так іти, і відповідно ви будете давати свій фідбек. Фідбек той, який я зможу робити, тому що дуже багатьох добрий день, до речі, нас, хто вони чують і бачать. Дуже багатьох імен, да всі імена, вибач, не будемо брехати. Ну, я не багато політологів, які зараз тут в Києві жваво пишуть від телеграм-каналів до Твіттера, той же, який X, про те, що ну, дуже багато незрозумілих людей. Дуже багато незрозумілих людей. Але всі засварені, але поки що всі засварені, окрім двох. Я думаю, що про тих двох ви маєте на увазі Ілона Маска і Вівека Рамасвамі, чи? Ні. Це якраз найзаскваренніше. Політичні погляди Ілона Маска, вони не відрізняються від погляди української дитини 4 класу, а може навіть 3. Ні, найкраще поки що були, ти сказав, що ти підеш по списку, давай я тобі це скажу. Давайте попередку почнемо. Рубіо найкраще. Ну, дивіться, так, Рубіо дійсно він був за підтримку України, але насправді, коли було голосування за 60 мільярдів, він був проголосував проти допомоги. Ну, це дивна історія, вона відбулася, скажу тобі відверто. Ну, взагалі вся історія була дуже дивною. Зрозуміло, що вона була там в ухах у всіх сидів Трамп і казав, що це політична наша боротьба. Насправді вона була гідотною і зрозумілою, що вони підтримують і в результаті підтримали. Але для змоги росіянам там забрати Авдіївку і нам понести жертву. Ну, це було дуже тупо. Але до цього Рубіо, здається, казав за Україну. І він, по-моєму, останній його коментар я десь читав, десь він дав політику чи де, не пам'ятаю, що все-таки Україну треба підтримати. Тобто, вибачте, в списку тих, кого ти будеш читати, ну, це не найгірше, окей. Скажемо, що Рубіо, він затверджений кандидатом на пост держсекретаря, так? Він є сенатор від штату Флорида, і дійсно це не є найбільш зашкварена особистість, там є багато кандидатів на те, щоб лідирувати в цьому рейтингу. Давайте далі. Тулсі Габбард, вона є колишня теж конгресменка, вона є кандидат на посаду директора національної розвідки. Це дуже вагома, важлива посада. І вона теж неодноразово висловлювалася проти продовження підтримки України. Та взагалі проти цього, знаєте, виправдовувала деякими місцями на подкасті, пригадую, Джо Рогана, вторгнення Російської Федерації. Тому теж призначення таке неоднозначне. Це призначення однозначне. В поганому сенсі. Тому що я прочитав сьогодні так, у людей, які мені довіряють, я прочитав наступне. Може знайду, може ні. Ну добре, суть полягає в тому, що американська спільнота розвідувальна і європейська категорично не розуміють, чому Трамп запропонував саме цю жінку. Європейський співрозмовник, якого не приводять, сказав відверто, що ця людина топить за Російську Федерацію. Крапка. Вона є неприйнятною кандидатурою, але це типа справа американців і американських конгресменів, а не наша. Але мені здається, що все-таки там же треба ще бути затвердженим, да? Ну, в комітеті спочатку, потім в Конгресі чи в обох палатах, я не знаю. Але важливий момент, і нижня палата, і верхня палата, і будинок представників, і Сенат, вони є під владою республіканців. Вони виграли. Так, але в верхній палаті, наскільки я пам'ятаю, ну, читав, да, я ж невеликий знавець американських законів, законотворчості Конгресу, потрібно набрати 60 голосів в верхній палаті за кандидатуру. 60 голосів республіканці не мають. Не мають. 52. І більше того, я чув коментар, наприклад, Сича, що насправді серед тих, хто там є, є люди, які, умовно кажучи, не трампісти, грубо кажучи. І найзашкварніші кандидатури, які зараз подає Трамп, це взагалі у нього є такі пробні кульки, які він пускає. Ну, бавлячись, як мавпа з відвідувачем зоопарку. Пройде чи не пройде. І ще ця майбутній директор сказала от таке, от у нього є прямо переді мною на каналі Сапліенко, телеграм-каналі, вона пряма мова, дивиться в телефон і записує: шановні президент Путін, Зеленський та Байден, настав час відкласти в геополітику у бік та прийняти дух Алохи. Вона з Гаваїв.
вона конгресмен від Гавайї. Поваги та любові до українського народу, досягнувши угоди про те, що Україна буде нейтральною країною. На цьому місці можна поставити крапку і викинути її на смітник історії. Тому що ця людина, яку претендує на національну розвідку, ну, мабуть, їй там потім розкажуть секретарки, навіть секретар, що насправді нейтральність України – це річ, яка категорично не підходить для того, щоб Україна була вільною і незалежною, 100%. Як пишуть вони після цього. Бо вони не знають Росії. Росія – це варвар, це орда і так далі. По відношенню до України – так точно. По відношенню до її алохи, Гаваїв, да? Ну, Росія – ніхто. Може навіть приятельська якась держава, ми знаємо, що там серед перших відкривачів Аляски, Каліфорнії, може навіть Гаваїв, ну Гаваїв не пам'ятаю, точно були росіяни. От, про це навіть знятий був перший крутий, не знятий, поставлений радянський мюзикл на сцені в російському театрі. Йонона Явось, дуже прекрасний, і ми його всі любили. Коротше, це дівчина мимо каси. Вона, ну, знову ж таки, це є кандидат. Вона не розуміє, чому кандидат. Україна не може бути нейтральною країною. Ну, під час такої Росії. А якщо чесно кажучи, то під час будь-якої. Якщо завтра Путін відкине копита, далі з'явиться якийсь умовно кажучи Єльцин, якому байдуже, хоча Портніков часто казав, що йому ніколи не було байдуже ця імперськість. Ніколи. Це все неправда. А якийсь, ну, умовно кажучи, прозахідний, то після нього прийде не прозахідний, а той, який захоче забрати ще те, чого не забрав Путін. Через те, що Україна буде нейтральною країною. Коротше, не макасується. Ну, бачите, Трамп, як і будь-яка людина, яка приходить до влади, обставляє себе людьми максимально лояльними до нього, тому нічого дивного. Так само конгресмен... Але в нього таке оточення, пам'ятаєте, я завжди з нього називав, ну погодься. Його оточення говорить про нього більш промовисто, ніж він 100%. Сам. Капець, далі. Далі конгресмен, давайте. Це ми вже трьох, да? Тулсі ми згадали, Марко Рубіо, ми двох згадали. Третій, давайте поговоримо про конгресмена Мет Гетц. Він кандидат на посаду генерального прокурора. Він має дійсно антиукраїнську позицію. І навіть буквально сьогодні чи вчора це було відео, де він на одному з телеканалів сказав, що краще запросити Росію до НАТО, ніж Україну. Я читав цю фразу, ну, я чесно кажучи, знаєш, як завжди, коли я читаю такі дикі фрази, да, я читав на ІСІ. Я, ну, по-перше, це був Еспресо, по-моєму, канал, тобто достовірний. Але іноді мені здається, що неправильний переклад, розумію? Тому що таку дичину казати неможливо. Ну, він, мабуть, не знає історії, да? Про те, що Росія і НАТО почали зближення раніше, ніж це робила Україна при Кучмі. І це історичний факт. Але коли вони трошки зблизилися і поговорили, то вони, мабуть, розійшлися з піднятим волоссям, зрозуміли, що вони взагалі не підходять одне одному. Це антагоністи. Але цей хлопчик, тому що його інакше назвати не можу, повторюю, свідомість українця, п'ятикласник, він цього ще не знає. Він думає, що коли він стане прокурором, йому розкаже. Хтось, дадуть ще якусь освіту, яку він мав би пройти, якщо він бажає бути на посаді прокурора США. Але з іншого боку, пише той Еспресо, чи хто, я не пам'ятаю, якесь джерело наше, що з іншого боку, ну це ж внутрішньоамериканська позиція, абсолютно. Але пане Ігор, до України немає. На початку 23-го року він ініціював резолюцію, був щодо припинення взагалі всієї військової та фінансової допомоги Україні. Він є конгресмен, діючий конгресмен. Тобто... Ні, ну він безглуздий. Старший прокурор, він буде нейтралізований Трампом. Питання тільки полягає в тому, наскільки він ще фаховий прокурор. Тому що як конгресмен, ну він спалився неодноразово. Да? Можна бути, звичайно, проросійським, але бути проросійським можна або за гроші, або від маленького розуму. Нинішнім проросійським бути – це все одно, що бути прогітлерівським з 39-го року в світі. Ну от він такий. Він любить Гітлера. Ну, нового Гітлера, той, який Адольф Путін. Він же Володимир Путін, він же на букву «Х». Чого казати в твоєму шановному ефірі не будемо. Але ця людина от любить Гітлера, ну нічого не зробиш. Ти нічого з ним нічого не зробиш, а відповідно я не знаю, який прокурор потрібен Америці. Ну вже такий, який є фанатом фашизму. Думаю, що ні. Я думаю, що ця кандидатура теж не пройде. Ну, бо інакше це шлях нікуди. Рухаємося далі. Департамент внутрішньої безпеки, є пропозиція, що його очолить Крістін Ноєм. Ця людина спочатку підтримала Україну, але знову ж таки у 23-му році виступала проти допомоги, проти будь-якої фінансової підтримки. Коли вони до квітня цього року, до весни, таку лінію жорстку, якби
вербували і комунікували з публікою, вони почули від американського народу фідбек, що взагалі-то американський народ не розуміє, чому не підтримувати Україну, яка є жертвою агресії. І республіканці дали задню. І це стало в тому числі причиною для Джонсона, якому взагалі все спочатку було зрозуміло, поставити на голосування, і голосування це пройшло про ці 61 мільярд доларів, які, повторюю, десь дуже, дуже дивно якось рахуються, хоча Байден пообіцяв щотижня тепер вигребти там ті 9 чи 7 мільярдів, які залишились. Ну, відповідно, я тільки так трактую, що оці всі люди, яких ти перераховуєш, вони раптом в кінці 23-го року стали проти допомоги Україні. Ну, це окрім, звичайно, цього дивного оху з Гаваїв і прокурора. Вона була губернатором штату Південна Дакота. Що Південна Дакота так страждає від мігрантів? Південній Дакоті ніби все рівно, там, чи є мігранти, чи немає. Тому там, що... по-моєму, куди мігранти не хочуть, так це Південна Дакота. 100%. Ну, наскільки я розумію трошки економіку Сполучених Штатів Америки. Рухаємося далі. Голова ЦРУ стане Джон Редкілф. Він теж вважає, що основним пріоритетом для США має бути все ж таки ситуація всередині країни, а не ззовні. Але якихось таких сильних зашкварних меседжів проти України немає. Це така більш-менш нейтральна позиція, на мою думку. Тоді скажу таку історію. Якщо, умовно кажучи, він вважає, що для Сполучених Штатів Америки головне те, що всередині країни, ну так це всередині країни починається ззовні. Це ж центральне розвідування управління, це ж не ФБР, це контора, вибачте за грубе слово, яка займається американським впливом за кордоном і унеможливленню там терористичних актів проти Сполучених Штатів, якогось впливу на американських дипломатів за кордоном, громадян і так далі. І він коли стане директором ЦРУ, якщо стане, він зрозуміє, що найбільша загроза в цьому світі зараз йде з Росії, яка все-таки попри всякі J7 і інші прогресивні штуки, змогла сполотити вісь зла Росія, Іран, Північна Корея. І він зрозуміє, що це є абсолютно 100% небезпека для Сполучених Штатів. Не знаю, що в них більше, там китайський економічний шпіонаж, чи оце, що я зараз сказав, ну, тобто, Діма трошки прояснився. Хоча, ну, я так розумію, що, може, він і це і вважає внутрішнім пріоритетом. А ми так, він десь таки ЦРУшник, він повинен говорити розмовною мовою, якщо взагалі не говорити щось, що ми дивились не туди, а він буде робити правильні справи. Тобто поки що нейтральна кандидатура. Давайте... Для мене Ігоря Васильовича Кондратюка, який сидить в своєму кабінеті під Києвом. Чудово, давайте перейдемо. Ну, ми знову ж таки говоримо через призму України, так, що для України є добре, що погано, тому що внутрішні... Так, безумовно, так у нас тут всі цим займаються. Так. У нас зараз навіть дехто каже, люди добрі. Ви тут зараз займаєтесь більше цим, ніж допомогою фронту. Ну, звичайно, не так, але просто багатьох. Дуже багато поставили насправді зараз в Україні на те, чи буде у нас серйозна допомога. Ну, і так. Хоча Європа нас запевняє, що ми будемо мати там якусь колосальну, в тому числі доларовому еквіваленті, підтримку і для армії, і для нашого покриття дефіциту бюджету, але воєнна допомога, військова зброя від Америки, це звичайно, ніхто не може перебити на цьому континенті. От, власне, про військову допомогу давайте поговоримо. Пентагон очолить Піт Хегсет. Якщо українською говорити так більш-менш правильно, він теж був проти фінансування України через проблеми в США. От, але знову ж таки, якихось... Знову ж таки, вибач, він завжди був, то я тебе переб'ю, чи він з 23-го року? Тобто, я тобі сказав, що там була от історія, яка називалася передвиборча кампанія, яка трошечки не туди повернула по відношенню до України. У всіх відносинах, вони потім від цього відсторонилися. Він завжди був проти? Ми говоримо саме 23-й рік голосування, аналізуємо по голосуванню цей пакет допомоги, ага. 60 мільярдів. І що в нього там за бекграунд? Політичний коментатор, він був на Fox News, коментував різні події. Раніше він був виконавчим директором організації «Ветерани за свободу» та «Стурбовані ветерани за Америку». От. І, власне, та, він є телеведучий, письменник, офіцер національного... Ну, слухай, перша зустріч ветеранів за свободи з українськими ветеранами, йому все прояснить, хоча йому, по-моєму, так повинно бути зрозуміло. Ветеран Air Force знає, що Америка, яка дозволила надавати іншим країнам F-16, це в тому числі для того, щоб захистити Україну. Починаючи від інфраструктури, закінчуючи збройними силами, які стримують агресію, і, ну, цивільними, звичайно, людьми.
Я не розумію, чому в нього можуть бути якісь проблеми, так би мовити, ментальні щодо цієї війни, несправедливої по відношенню до України. Але чи потягне він на директора, директора Пентагону, людину, яка, я так розумію, не має ніякого досвіду керівного в, ну, в цьому секторі військовому, жодного. Ну, він служив, не знаю, може він там погано був командиром ескадрилі чи якогось підрозділу. Це міністр оборони, міністр оборони нашої мови, насправді, найважливіша, напевно, одна з найважливіших посад, особливо зараз. Зараз, для України це зараз одна з найважливіших посад. Це той, хто секретар Держбезпеки, да? Міністр оборони, ну, от, ті люди, які будуть вести зовнішню політику і військову, в тому числі по відношенню до держави Україна, на мій погляд, ну не знаю, подивимось. Ну, якщо він коментував, то, то він, мабуть, давайте... чув різні думки, хоча Фокс, і це про-республіканський, як то кажуть, телевізійний пул, але тим не менше. Поки що, ну, те, що нейтральне, ну не знаю, може, може і винесе. Давайте на завершення, на завершення поговоримо про департамент ефективності уряду США. Це такий цікавий департамент, який очолює, буде очолювати Ілон Маск та Вівек Рамасвамі. Про одного і про іншого, я думаю, кожен українець вже знає досить багато, достатньо знають. Особливо цього другого, я навіть прізвище не хочу його повторювати, бо помилюся. Той, який абсолютно дичину ніс, коли був кандидатом в кандидати і зняв свою кандидатуру. Ну, дивись, ну, я скажу, Трамп за сквари за сквари запускає. Щодо Ілона Маска, то я вже читав багато чого від американських, так би мовити, інсайдерів, які публікуються у нас, що він вже дратує оточення Трампа, тому що оточення – це там сім'я найближчі, дружина, дочка. Він і є його сім'я, він з ними майже живе, він просто як Богдан для Зеленського в перші дні, щоб ви розуміли. От, да, і це деякого вже починає дратувати. Повторюю, Ілон Маск, він, мабуть, геніальний менеджер чи продавець щастя, але він, ну, політично не підкований. Те, що я чув, ну як, для України, говоримо з точки зору України, ну це якась дивна дичина. Україна для нього нічого, Україна мусить, типу, піти на перемир'я, втратити території і так далі. Ну, на що їм президент Польщі каже, так віддайте свої території, ну що ви парите? Якщо Росії потрібні території, так віддайте. Чому Україну змушуєте? На якій підставі? Ні на якій, просто від балди. Користуючись тим, що він популярний і найбагатша людина в світі, ще одна з двох найбагатших людей в світі, і користуючись тим, що він, ну, популярний, у нього є своя соцмережа. До речі, сьогодні я прочитав такий, таке заключення, висновок, що Ілон Маск – це перший американський олігарх. Він, по-перше, в політиці зараз, по-друге, він має засіб масової інформації, який є X-ом, тобто бувшим Твіттером, і по-третє, він мільярдер. Крапка. Він переплюнув всіх українських олігархів і російських разом взятих, скоріш за все, ну, багато. Ну, Трамп теж, теж олігарх, можна сказати. А? Трамп теж олігарх. Трамп теж, безумовно, олігарх, бо і має достатки мільярдні, і має свій соціальну мережу, і має, вибач, найбільшу політичну... От, маємо два олігархи при владі тепер. Два олігархи при владі, да, мені цікаво, як на це буде дивитися робітничий клас, який весело підтримав республіканці. Офігенно ж, це ж не їм, всім же ж, ні, податки понизили, тільки, ну, обіцяв Трамп, понизить тільки багатим, а все ж ляже на плечі тих робітників, які бастували на Боїнгі, в тому числі. Ну таке, подивимося. Кажуть, що геніальні люди геніальні у всьому, виявляється, це неправда, тому що бачимо... Ні, дивись, я тобі скажу, я як постійний суддя, ну, крім 10-го сезону, що Україна має талант, можу сказати, що ні. Насправді це не зовсім так. Соціалізація геніїв – це трошечки інша історія. Якщо вважати Маска генієм в бізнесі, в інженерії, в, знову таки, в менеджменті, в продажу красивої упаковці наших мрій, типу Тесли, коли все буде без спалювання вуглеводнів, то соціалізацію у нього ще проблеми. Починаючи з імен його дітей, і закінчуючи тим, що він там вільно курить ранку під час ефірів, ну окей, дозволено, значить, не заборонено. Ну і він трошки не розібрався в тому, яку він захоче покинути планету, оселившись на Марсі. Таке враження, що зараз йому додуть, якою буде планета, коли він, Ілон Маск, полетить туди помирати на Марс. От таке моє враження. Тому йому ще працювати і працювати, хоча це моя українська
бачите, з якої я дивлюсь на світ американського політикуму напередодні інавгурації президента Трампа. Ну, ще лишилося 2 місяці, так? Можна трішки більше. 2 місяці, от таких от суперечок радіо «Одна баба сказала» і перемовок, ну подивимось. Трамп, звичайно, він любить отакі хвилі. Чекаємо більше, на перші 24 години Трампа, думаю, вони будуть цікаві. Пане Ігор, дякую вам, що сьогодні доєдналися, обговорили з вами нові призначення, нові пропозиції Трампа на важливі посади. Сподіваємось, вони будуть всі сприятливі для України, а ті, хто не є сприятливі, вони будуть відкинуті. Дякую вам. До зустрічі. До зустрічі. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.